Ми часто нарікаємо на бездіяльність влади та забуваємо, що успішним, процвітаючим і дійсно європейським місто роблять його жителі. Не розкидають сміття, бережуть майно, ставляться з повагою до оточуючих. На жаль, далеко не кожен дотримується цих, здавалось би, елементарних правил. На стінах та бордюрах часто можна побачити нецензурні слова та рекламу наркотиків, брудні вулиці, поламані паркани та лавочки. Неприємна, але звична картина для Херсона. Центр міста. Шевченківський парк. Зупинка громадського транспорту. Лавочка поламана уже не перший місяць. Хтось похазяйнував, навіть не побоявшись поліції, управління якої розташоване зовсім поряд, на Лютеранській. Буває, тільки поставить лавочку вже. Ну, это же жеки должны все это поправлять. Очень много людей с нарушенной психикой. Их не лечат. Они свободно по городу передвигаются. Это люди должны просто организовываться и как-то ремонтировать. Властям это не по силу все потянуть по городу. Навпроти – Суворова. Головна пішохідна вулиця – своєрідна візитівка Херсона. Тут чимало будівель, у стінах яких творилась історія. Будинок відомого полководця, садиба Куликівських, дім учителя. Колись – приватна гімназія для дівчат. Вулицею частенько прогулюються містяни та туристи, милуються пам'ятниками і новобудовами. Олександра та Анастасія також вирішили відпочити, подихати свіжим повітрям, безпечно провести час на Суворова. Дівчата хотіли присісти, але лавочки собі так і не знайшли. Хотілося б присісти на якомусь місці, але деякі лавочки були зайняті, а деякі взагалі були поломані. Тільки поряд із місцем, де ми писали коментар, було щонайменше три пошкоджені лавочки. На одній із них взагалі неможливо сидіти. Для нас, як для молодих, дуже неприємно бачити, що наш город в такому стані, і бажання тут жити, працювати відпадає. Тому мені б дуже хотілося, щоб люди, які живуть в Херсоні, більш відповідально відносились до нашому городу і не портили наше імущество. Тож, аби досягнути позитивного результату, потрібно об'єднати сили представників влади, комунальників, правоохоронців та, власне, пересічних громадян. Тільки тоді Херсон стане доглянутим, чистим європейським містом.